Віднині українська держава житиме остаточно окремо від української книги. За новим законопроектом у царині книговидавництва більше ніякої фінансової підтримки україномовній книжковій продукції. Можливо, лише для мов нацменшин. Видавництва тільки іронічно посміхаються в бік цих законодавчих змін, адже і донині ніякої підтримки з боку держави не було. Ми, наприклад, як видавали, так видаємо, так і будемо видавати сучасні українські книги для дітей. І навряд чи держава от таким законом примусить раптово українських видавців почати друкувати книги російськомовні, скажімо, чи книги так званими національними мовами. Скорше за все будуть створені якісь певні пільгові умови, якісь гарантування, якийсь розподіл державних грошей з пріоритетом на ті видання, ну, власне, які є не україномовними. І тут вже кожен своєю головою думає, хто захоче урвати шматок державного бюджету, якщо такий буде на книговидання, той танцювати піде. Ну, а хто ні, той ні. Україномовні перекладачі іноземної літератури, зокрема художньої, не розуміють, для чого уряду город городити новими змінами до книжкового законодавства. Я кілька років уже співпрацюю з Інститутом книги в Кракові. Це є інституція, яка підтримує переклад польської літератури різними мовами, у тому числі українською. От, перекладачі переважно користуються з такого фінансування, з таких грантів. От, тобто норвезьку літературу підтримує організація Норла, переклади зі шведської мови підтримує Шведський інститут і так далі, і так далі. Наша держава цього не підтримує ніяк. Натомість у нас немає і програми підтримки на державному рівні української літератури, українського автора для того, щоб підтримати його за кордоном, щоб він за кордоном перекладався, був відомий. Офіційна статистика каже, з книговидавництвом в Україні все гаразд. За даними Книжкової палати імені Федорова, книг і брошур в 11-му році видали більше 20 тисяч одиниць, а в 12-му році майже 24,5 тисячі. Тираж склав в 11-му році 46,5 тисяч примірників, а в 12-му – більше 58 тисяч. Начебто бачимо зростання, якого насправді немає. Бо в згадані роки видавалися шкільні підручники, які не є ринковим товаром, а також застосування штрафних санкцій до книговидавців за несвоєчасну здачу екземплярів книжок до сховищ Книжкової палати призвели до того, що підприємці понесли книжки попередніх років. Уряд та податкова, не вникаючи в суть проблеми статистики, з намірами поповнити бюджет, уже розробляють новий документ про скасування взагалі будь-яких пільг у найслабкішому секторі вітчизняної економіки – видавничому. Ми маємо приклад, коли в 2004 році урядом, який очолював тоді Янукович, а першим віце-прем'єр-міністром, міністром фінансів був Азаров, заблокував пролонгацію пільг, які закінчились 1 січня 2004 року, за півроку зупинили свою діяльність 40% видавництв. Якщо це буде зроблено в 2013 році, то ситуація буде ще гірша. Бо не дивлячись на те, що сьогодні там близько 1700 діючих видавництв, в основному дрібні видавництва, які друкують і продають там 2-3-4 книжки в рік, вони просто ляжуть. І держава зупиниться на рівні якогось такого інтелектуального колапсу. В свою чергу, інтелектуальний колапс обов'язково потягне за собою й економічний, бо жодна розвинена країна світу ще не збудувала власну економіку без кадрового потенціалу, а його становлення може відбутися тільки завдяки книжці.